Робота у прямому ефірі триває. Будемо говорити про рішення парламенту, який підтримав курс України до вступу в НАТО та ЄС. Будемо говорити з юристом Артем Карташов. У нас у студії. Вітаємо вас. Вже вечір. Добрий. Давайте подивимося відеоматеріал на цю тему. Повернемось і почнемо обговорення. В Україні знову змінюють Конституцію. Верховна Рада ухвалила законопроект щодо закріплення в основному законі держави курсу на Євросоюз та НАТО. За проголосувала 334 народних депутата при необхідних 300 голосах. Сьогоднішнє засідання парламенту почалося з позапланової півгодинної перерви. Потім спікер Ради Андрій Парубій продовжив засідання. Після досить бурхливого обговорення народні депутати вислухали і президента України Петра Порошенка, який особисто з'явився в зал, щоб забезпечити підтримку голосуванню. У своєму виступі він відразу ж висловив упевненість, що голосування пройде так, як треба. А противники України не дочекаються вигідного для них рішення. Дуже важливо, що НАТО – це про безпеку. Безпеку не лише військову, не лише кардинальні зміни на геополітичній карті світу, а це і про безпеку громадянина, безпеку на вулицях, захист конституційних прав і свобод громадянина, верховенство права. І це те, що сьогодні нас об'єднує щодо змін до законодавства і проведення реформ в нашій улюбленій Україні. Законопроект підтримали майже всі основні парламентські фракції Верховної Ради. За словами нардепів, прийняте рішення є стратегічним для України. Я поздравляю всіх громадян України з цим історичним рішенням, а в включенні в текст Конституції України європейського направлення движення нашої країни. Это была инициатива президента, и она набрала 334 голоса в парламенте. Это единственная возможность на сегодняшний день для нас курс. Я всех нас поздравляю. Это на самом деле очень важный шаг в направлении Европы. Проти прийняття законопроекту повним складом виявилися лише представники біоблакитної опозиції. На їхню думку, для прийняття таких важливих рішень в країні необхідно проводити референдум. Судьбоносне рішення для нашої країни, такі як присоединення к каким-то воєнним союзам, либо політичним, союзом может принимать только весь народ Украины, только на референдуме. По-другому это быть не может. Только нашим выбором является, будем ли мы вечной площадкой противостояния вот этих геополітичних огромних об'єднань, які вокруг нас, либо станемо нейтральною країною. Відзначимо, що ще в листопаді минулого року президент Петро Порошенко запропонував депутатам внести зміни до Конституції України. Законопроект передбачає в статті 85 Конституції визначати, що до повноважень Верховної Ради належить визначення засад внутрішньої і зовнішньої політики, реалізації стратегічного курсу держави щодо набуття повноправного членства України в Європейському Союзі і в Організації Північно-Атлантичного договору. Стаття 102 буде доповнена положенням, що президент України є гарантом реалізації стратегічного курсу держави щодо набуття повноправного членства України в Європейському Союзі і в Організації Північно-Атлантичного договору. Стаття 116 доповнюється новим пунктом, згідно з яким Кабінет міністрів забезпечує реалізацію стратегічного курсу держави щодо набуття повноправного членства України в Європейському Союзі і в НАТО. Ну а саме зараз давайте почуємо нашого кореспондента. Олександр Ніколаєв зараз знаходиться на Люздорській дорозі 1, там, де відбувся нещодавно прорив і наслідки якого відчули дві третини одеситів. Давайте почуємо, що сьогодні відбувається там. Олександр, тобі слово. Студія. Так, зараз ми знаходимося на Люздорській дорозі. Тут нещодавно відбулася аварія, як ви знаєте. Минуло вже декілька днів, але незважаючи на це, роботи по ліквідації аварії продовжуються. Зараз робітники інфоксводоканалу будують колодязь. Тут потім після робот яма ця буде зарита. Ну, ще декілька днів
знадобиться для того, щоб завершити ці роботи. Я нагадаю, що аварія на першій станції Люздорської дороги переросла в глобальне відключення води. Постраждали не тільки жителі сусідніх будинків, а й все місто Одеса. Крім того, без водопостачання тут в Одесі залишилось майже 800 тисяч людей. Крім того, щоб знайти трубу, в якої аварія сталася, робітникам знадобилось години, десятки годин. Весь цей час люди знаходились без води. Крім того, одесити не отримували ніяких повідомлень про відключення в їх домівках водопостачання та не встигали робити запаси води в своїх будинках. Роботи вже обіцяють закінчити через декілька днів. Зараз буде завершена робота по монтажу колодця, та яма буде зарита, потім до роботи візьмуться вже дорожні служби, щоб відновити дорогу. Студія. Дякуємо, Олександре. Олександр Ніколаєв з Люздорської дороги був з нами. Повертаємося в студію. Ну, повертаємося до нашої теми, власне, про курс підтримання парламентом курс до ЄС та НАТО. Вже чуємо, що ну не всі задоволені, навіть ті, хто голосував, а голосувала переважна більшість. Ну, ваш висновок з юридичної точки зору, що означає прийняття цього законопроекту, який вже став законом? З юридичної точки зору це означає, що в Конституції, тобто в основному законі, закріплена така засада, да, у нас зовнішньополітичної діяльності, як вектор, да, європейський, і вектор на НАТО. Тобто тепер завдання уряду і взагалі законодавця слідувати цій засаді, тобто приймати закони, там, підзаконні акти на виконання такої мети. Єдиний момент, який от такий незрозумілий, тобто як президент є гарантом виконання такого курсу. Тобто закріплена така норма, яка, як на мою думку, ну не має жодного якби сенсу. Тобто це якась така декларація, яка ну чим вона може бути підтверджена. Незрозуміло. Однак зрозуміло, що президент є представником України на міжнародному рівні. Там сказати, що гарант, який у нього, ну, дивіться, президент гарант Конституції, тепер президент гарант якогось зовнішньополітичного вектору. Це, знаєте, слава Богу. Так, зовнішньополітичний вектор – це пряма і перше зобов'язання президента будь-якої країни. Я пояснюю вам, дивіться, є Конституція, якщо він гарант Конституції, він виконує все, що написано в Конституції. Додатково йому приписувати гарантом, він, ну, окремої норми, да, він не має бути. Тобто оце якраз ця норма, вона не має жодного сенсу, тому що він і так є гарантом Конституції, забезпечує якби її впровадження. І один момент дуже яскравий, те, що прибрали з Конституції України положення про те, що існуючі військові бази на території України можуть використовуватися на правах оренди. Це стосувалося от в першу чергу нашої кримської бази Російської Федерації. Почуємо народного депутата України Олексія Гончаренка, який голосував за це рішення. Вітаємо вас, Олексію. Здравствуйте. Ну, можна вас дійсно привітати і всю країну, я думаю, також з обраним курсом, але вже лунають там від ваших колег, народних депутатів, які, до речі, також голосували за цей законопроект, що це, власне, виключно імітація, декларація, і що до кінця справу ніхто, зокрема президент, доводити не збирається. Ваша точка зору. Ну, ви все те ж саме слухали про безвіз, про Томаси, про церковь. Мы все то же самое смотрели. Все это декларации, ничего не будет на самом деле. А все оказалось, что все это есть. И президент довел дело до конца, и парламент свою часть работы сделал. А это вот первый ответ. Второй ответ. Когда говорят, что это только декларация, но извините, это конституция. Тогда давайте скажем, что декларация, то, что в конституции написано, что сверло влады в Украине, я выключено народ Украины. Но это тоже можно назвать декларацией, а можно назвать, что это основополагающий принцип построения государства. Что Украина – это правовая социальная держава. То же самое. То есть это базовые совершенно вещи, которые закладываются в Конституцию. И сегодня сюда мы добавили то, что курс Украины на Европу. И я приветствую с этим всех одесситов. Одесса всегда была городом европейским. И я очень радуюсь тому, что сегодня мы смогли принять это решение, которое действительно нас делает на шаг в Европе.
А от щодо пункту про військові бази, можете пояснити детальну реалізацію подальшому? Що це означає? Ну, здесь понятно, що ми просто убрали этот пункт. Теперь, когда Крым вернется под контроль Украины, база российского флота автоматически оттуда должна будет убраться. Mm-hmm. В общем-то, это и так было понятно, но мы это еще раз прописали, уже раз вносит изменения в Конституцию. Это, я бы сказал, просто дополнительный пункт, почти технический, но, наверное, тоже важный. Щодо референдуму, який ну гіпотетично і практично напевно можна проводити, про от реальне ставлення, про розуміння реального ставлення людей до вступу в ЄС і НАТО. Як ви вважаєте, необхідність це у майбутньому? Чи можна обійтися, враховуючи шлейф від самого? Якщо ми говоримо о требованнях, собственно, ЄС і НАТО, то такого требування, як референдум, в общем-то, нет. Если мы посмотрим даже там, ну, на обе эти организации, большинство стран вступали туда без референдума. Но я лично считаю, что перед вступлением, ну это явно будет не завтра и не послезавтра, когда Украина пройдет путь подготовки, приближения к стандартам европейским во всех сферах, и когда Европейский Союз и НАТО будут готовы нас принимать, что такой референдум провести надо будет, чтобы окончательное слово сказали люди и граждане Украины. Сегодняшнее решение совершенно никак не противоречит этому. То есть сегодняшнее решение говорит о том, что мы как страна избрали курс на максимальное приближение к этим стандартам, ну а окончательное слово, как по мне, все равно должен сказать люди. І щодо ще одного рішення сьогоднішнього про наглядачів з Російської Федерації, які вже не зможуть брати участь і наглядати власне за виборами в Україні, саме за це також сьогодні Верховна Рада проголосувала. Мова йде про організації, чи ну яким чином буде ось контроль ось здійснюватися? Ну все дуже просто. Міжнародні організації, такі як ОБСЄ, ну ПАСЕ нет, тому що ПАСЕ Росія під санкціями, а ОБСЄ могло бы взять и прислать нам граждан России, как наблюдатели. Россия могла включить туда своих граждан. Кто бы это был, но мы с вами можем догадываться. Но нет уже, к сожалению, Сили Моторола. А то бы они нам Сили с Моторолой прислали как наблюдателей. Как они за нами наблюдают, мы знаем. Снайперский прицел наблюдают за нашими бойцами на востоке Украины. Как они наблюдают за украинскими военными моряками в московских тюрьмах, мы тоже, к сожалению, знаем. Поэтому очевидно, что им совершенно это не были бы представители российской культурной общественности, театральной или спортивной. Это были бы представители ФСБ. Это всем очевидно, им нечего совершенно делать на украинских выборах. Кроме того, я обращаю ваше внимание, что это создавало бы фон прекрасный для любой такой пророссийской провокации в стиле ФСБ. Ну, например, прислали бы нам там двух наблюдателей, и одного из них бы на территории Украины во время выборов бы подорвали. И сказали бы, обвинили нас в этом. Ну, прекрасная провокация, полностью в стиле Путина. Зачем нам даже давать такие, это скорее даже для безопасности всех и каждого, что такого не должно. Так, да, зрозуміло, дякуємо вам, Олексій Гончаренко. Спасибо. Народний депутат України, був з нами скайпом. Артем Карташов, Юрій в студії, нагадую. Давайте останню тезу. Якщо у вас є що сказати щодо представників і спостерігачів з Російської Федерації, вони не зможуть, скажімо так, бути. Ну, я просто вважаю, що на сьогоднішній день, на жаль, у нас вплив Російської Федерації в Україні достатньо великий. Це дозволяє Росії влаштовувати провокації, диверсії, незалежно від того, чи присутні їхні там офіційні представники тут. Ну, можливо, для певно превентивну роль вона зменшити кількість зіграє, можливо, але я думаю, що в даному випадку особливої, скажімо так, ваги це рішення немає, на мою думку. Добре, стосовно змін в Конституції, так. Давайте подумаємо, чи зможемо ми за 5 років, на що, скажімо, посилається і президент, за 5 років ми підготуватись і вступити, ну, подати, скажімо, там, документ з бажанням вступити в ЄС. Це абсолютно можливо. Я навіть думаю, що за коротший срок, якщо виконувати всі зобов'язання вчасно, якщо побудувати систему, яка зможе, скажімо так, активно реагувати на виклики, на ті завдання, які ставить НАТО, там, наприклад, перед Україною. Тому що Міноборони сьогодні дійсно воно зробило великий крок вперед за 5 років. Однак ми бачимо по ситуації на внутрішньому, наприклад, арені, пов'язаною з тим, що окремі забудовники можуть захоплювати земельні ділянки Міноборони, можуть там захоплювати військові частини, і немає реакції ефективної на це. Тобто апарат Міноборони потребує вдосконалення, але якщо, ну, поставлено буде таке завдання, то я думаю, що ми можемо впоратись. І
Ми бачимо, що сьогодні, в принципі, НАТО, Північно-Атлантичний Союз, да, він не, ну, проявляє східність, прихильність до України. Тому головне тут політична воля все-таки. Якщо у нас буде політична воля на це, ми все зможемо. Якщо це буде використано лише для якихось політичних амбіцій, для піару, то, ну, все закінчиться у нас погано. Однак ми вже бачимо, що, наприклад, з тим же самим безвізовим режимом, ми бачимо з тим, як в парламентській асамблеї Ради Європи у нас відбуваються справи в Організації Об'єднаних Націй, то Україна на міжнародній арені на сьогоднішній день, я думаю, є, веде найуспішнішу діяльність за всі роки незалежності. І щодо безпосередньо тих організацій і союзів, куди ми хочемо вступити, ми говоримо про те, що вони зараз переживають не найкращі часи. Якщо перспектива така буде різна, ну, уявимо собі, Україна буде, скажімо так, розвиватися в цьому напрямку щодо вступу в ЄС і НАТО, а така бюрократична організація, як НАТО і Європейський Союз, розуміємо, що там і вихід Великобританії, і певні там настрої в Італії, Іспанії, в Греції зараз теж не все добре, і там в Німеччині ми бачимо велика кількість тих же біженців. Що буде з Європейським Союзом, ніхто не знає, але розуміє, що ось таке. В будь-якому випадку, дивіться, я не думаю, що Європейському Союзу щось загрожує, окрім того, що на сьогоднішній день, на жаль, політична ситуація складається так, що популістичні ліві або праві, да, сили в Європейському Союзі сьогодні мають більшу підтримку, ніж зазвичай. І задача України сьогодні, в тому числі, як мінімум виконати ті вимоги, які ставить Європейський Союз, навіть якщо ми припустимо, що Європейського Союзу не стане через 5 років, ті стандарти Європейського Союзу, які пред'являються до держав, які претендують на членство, вони достатньо високі і вони впливають на наше з вами життя, на рівень життя. Якщо ми припустимо, що такої організації вже не буде, якщо ми реалізуємо ті стандарти, які пред'являються вимоги до нас, то ми відчуємо на собі, що Україна змінюється і відчуємо якість життя краще. Тому нам в будь-якому випадку треба виконувати ці вимоги. Крім того, ми вже пов'язані з зобов'язаннями, да, угодою про асоціацію, яку треба виконувати. Інше питання, що деякі чинники в Україні сьогодні саме вступ до ЄС, я думаю, гальмують. Такі, як, ну, така величезна корупція, тому що цікава сьогодні і дуже складна економічна частина асоціації. І багато політиків проросійських, в тому числі, кажуть про цю частину, що нібито Україна сьогодні знищує там радянські виробництва, які орієнтовані на Росію. І, в принципі, це, скажімо так, нівелює можливість виконання економічної частини, що економічна частина буває економіка. Однак це не так. Економічна частина асоціації з Європейським Союзом сьогодні – це той стандарт, якого має досягти Україна, щоб бути сильним економічним конкурентом розвиненим країнам в світі. І от, на жаль, поки що з економічною частиною, я думаю, у нас проблема. Однак і це має бути в пріоритеті сьогодні, на мою думку. Ну, і якщо бути чесними, ми ж розуміємо, що українці хотіли б саме економічного такого розвитку, як в Європейському Союзі, а не обов'язків та, там, скажімо, зобов'язань. Ну, для того, щоб, знаєте, будь-яке зростання передбачає обов'язки. Тобто тут двосторонній рух має бути держава, громадянин, громадянин держави. В першу чергу, звичайно, держави більше важелів, як би вплинути на ситуацію. Однак, ну, скажімо так, сьогодні держава, у нас дуже зарегульована держава, дуже багато обмежень сьогодні для економіки і для підприємців є. Не, і в плані, наприклад, податкових режимів сьогодні теж є певні проблеми, які мають бути вирішені. І, на жаль, часто сьогодні політики використовують, наприклад, війну на Сході, да, з терористичними організаціями, з Російською Федерацією, як обґрунтування того, що, наприклад, податки треба залишити, як є, там певні обмеження треба залишити, як є. Я думаю, що просто вільна економіка, більше свобод для бізнесу сьогодні, це допоможе, скажімо так, розвиватися Україні. Тому що, наприклад, існування такої величезної кількості державних підприємств, як в Україні, сьогодні це також величезні гальма, тому що кожен рік 89 мільярдів гривень, от офіційно Гройсман, да, прем'єр, заявив, що за там 2018 рік 89 мільярдів гривень збитків. Тобто це два транші МВФ. Це сьогодні всі ці кошти вони мають бути віддані бізнесу. Бізнес має розвиватися і допомагати державі за рахунок свого розвитку, брати участь в тендерах, реалізовувати певні державні програми. Держава має бути просто регулятором, а не, скажімо, учасником цих господарських відносин. От коли у нас, скажімо, буде більше свобод для бізнесу, тоді економіка буде зростати незалежно від, скажімо, можна сказати, волі влади. Да? Тобто ми пам'ятаємо, наприклад, там 2005 рік, коли
там вільне кредитування, скажімо так, виростило той середній клас, який є сьогодні в Україні. І от для економічної частини, я думаю, що якщо дати більше свобод бізнесу, то він може за державу виконати певні зобов'язання, розвинутися так, щоб, скажімо так, від держави залежало менше, ніж від самих громадян. Зрозуміли. Дякуємо вам за вашу думку і за ваш час. Артем Карташов, юрист був на студії. Невелика пауза і продовжимо. Дякую.